Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Через ремонтні роботи сьогодні тимчасово відключать світло в окремих житлових будинках Тернополя, розповіла новинам прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, з 9 до 13 години на вулиці Глінки у будинках від 18 до 49 світла сьогодні не буде. Шість літрів крові здали військові Тернопільщини під час акції «Брати по крові». Її передадуть пацієнтам гематологічних відділень обласної університетської та міської дитячої лікарень. Як здавали кров військовослужбовці, бачила наша знімальна група. Перед забором крові військовому Віталію Волкову вимірюють тиск та рівень гемоглобіну. Не хворів гепатитами, іншими хворобами, такими, що забороняють здачу крові. А не вживали перед цим алкоголь, не палили. Начальник штабу тероборони Віталій Лук'янчук перед здаванням крові п'є солодкий чай з печивом. Це донаційний зал. Тут після огляду військові здають кров. Час здачі – 15 хвилин. Разовий забір – 450 грамів. Сьогодні є потреба в тому, щоб показати, що військові теж можуть комусь допомагати, не тільки лише волонтери військовим, а й ми теж можемо тим, хто потребує цього. Приємно відчувати, що ти комусь зробиш добро. Це хороше відчуття. Завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська розповідає, кров донорів перевіряють перед тим, як доставити її пацієнтам. Ми її розділяємо на еритроцити, а також плазму. Кожного донора ми зобов'язані обстежити на інфекції. Це СНІД, гепатит В, С, сифіліс. Також ми перепровіряємо групу крові резус. В подальшому плазма йде на замороження, вона йде для довгострокового зберігання. І термін придатності її може бути до року часу, але видача може бути тільки після півроку зберігання у відділі карантинізації. Тернополяни перейняли ініціативу волинських військових, розповів новинам командир Тернопільської бригади тероборони Олег Дідіченко. Основний, хто здає кров, це є резервісти бригади територіальної оборони. Тобто це не кадрові військові, це звичайні цивільні люди, які живуть своїм цивільним життям, але за нашим викликом при потребі приходять на збори, стають до строю, виконують заходи. І загалом це буде більше 50 осіб. Після здачі крові військові роблять світлину та опублікують її у соцмережах із хештегом «Брати по крові». У такий спосіб естафету передадуть побратимам з Івано-Франківщини. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Здаватимуть кров 50 військовослужбовців резерву, кадрові офіцери бригади територіальної оборони та обласного військомату до кінця тижня. Вперше така акція відбулася на Львівщині 24 жовтня. 15 військових та резервістів здали кров у військово-медичному центрі Західного регіону та Львівському центрі крові. Документальний фільм «24-й» презентували у Тернополі. Це стрічка про бійця добровольчого українського корпусу Степана Стефурака, який загинув в російсько-українській війні на Донеччині. Хлопець був родом з Івано-Франківщини, навчався в Тернопільському технічному виші. Фільм створили в межах проєкту «Здобули життя вічне у бою», каже його засновник Михайло Ухман. За його словами, зйомки тривали 3 місяці, бачила її наша знімальна група. Це аудиторія імені Степана Стефурака в Тернопільському технічному виші. Тут зібралися студенти, волонтери, побратими і родичі Степана. Захід розпочали із хвилини мовчання. Після цього показали 20-хвилинну стрічку «24-й» про Степана Стефурака. Це 5-й документальний фільм, який створили під час проєкту «Здобули життя вічне у бою», каже засновник проєкту Михайло Ухман. Це якісь вірші писав і, як називати, все на гітарі добре грав. Доторкнутись до зениць, я навік тобі застиг. Це ж так спонтанно, і чому б банально знати.
На презентацію стрічки приїхали батьки Степана – Світлана та Степан Стефураки та брат Іван. Батько пригадав, востаннє розмовляв із сином у день свого народження – 22 вересня. Подзвонив, привітав мене з днем народження. Так, я подивився по телефоні, без 15.11 було зранку. Поздоровив і сказав, що він зараз не в Тернополі, а в Дніпропетровську. Що переводиться на завершення. Хочу бути воєнним. А потім через пару годин, коло 5-ї години, прибігла сусідка і сказала, що його вже немає, що він загинув в Донецьку. Серед глядачів і побратими Степана Стефурака один із них – Василь Байда із позивним «Дід». Мені туди було 57 років, зараз 62. Як загинув, що таке, чому кричав я, чому не я, а він. Ну, кожен день. Ну, ми з чому молодому жити, які він виконував пісні, які він писав вірші. Мій дядько, він був під Іловайськом. Дякувати Богу, його врятували. Просто я дуже хочу, щоб такі фільми були зняті про всіх солдатів. На створення фільму витратили близько 5000 гривень, каже співавтор Сергій Коновал. За його словами, це кошти волонтерів та українських добровольців. Основні кошти взагалі витрати – це на логістику, тому що поїхати на Схід, зняти якісь певні матеріали. Потім треба приїхати назад на Західну Україну, знайти родичів, знайти ще якихось людей, які були близькі для тої людини. Насправді паралельно працюємо з декількома, через те, що якщо ми приїжджаємо, наприклад, десь там в Львівську область, то ми стараємося максимально складаємо список, по кому ми хочемо про людей, і ми там з тими родичами в Львові, з друзями зустрічаємося, відзнімаємо. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Здобули життя вічне у бою» створили у 2018 році, каже Михайло Ухман. За його словами, під час проєкту знімають документальні фільми про українських героїв. Степан Стефурак народився 4 серпня 1995 року у селі Топорівці на Івано-Франківщині. Навчається на спеціальності «Фінанси і кредит» в Тернопільському технічному університеті. Навесні 2014 року пішов добровольцем на Схід. Був одним із наймолодших бійців добровольчого українського корпусу. Загинув 22 вересня 2014 року в бою з російськими збройними формуваннями під час мінометного обстрілу біля Пісків на Донеччині. Похований на цвинтарі в рідному селі поруч із могилою січових стрільців. Такими були новини «Файного ранку». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.